другий день сорочинського ярмарку. Навіщо Валерій Головко привезе на торжище свої старі краватки? Полтавцям про нюанси цьогорічних виборів розповіли столичні експерти – тележурналіст Андрій Куликов і експерт Олександр Солонтай. Естафету козацького вишколу полтавцям передали сумчани. Протягом кількох днів на Полтавщині гратимуть у військово-патріотичну гру «Джура». Як працювати під час виборів, чим керуватися та як відрізняти піар-технології? На всі ці запитання знаходили відповідь на розширеному засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування Полтавської обласної ради. Головні доповідачі – відомі тележурналіст і медіаексперт зі столиці. Я вважаю, що насправді вибори – це пора, коли засоби масової інформації можуть бути, по-перше, чинником вибору для багатьох людей, а по-друге, або розпалювати або залагоджувати конфлікти. От я більше сьогодні схиляюся говорити про те, в який спосіб ми можемо сприяти тому, щоб конфлікти були залагоджені краще і швидше, ніж це відбувається зараз. Після Євромайдану унікальна виборча система дещо змінилася. Цьогоріч Верховна Рада запровадила партійну диктатуру та монополію. Це має як негативну, так і позитивну сторони, вважають експерти. По ходу виборів це взагалі негатив. Тому що зараз фактично всі з нуля ознайомлюємося з виборчою системою. На цьому великі негативи, в принципі, можна і припинити. Далі є позитиви. Це про гендерну квоту. Тут я бачу, у нас з гендерним представництвом навіть в цьому залі слабовато. От, в місцевих радах буде на виході краще. Все-таки 30% кандидатів будуть у нас жінки. Також Верховна Рада в останній момент таки повернулася до статті 140-ї Конституції і врахувала, що депутати обласної ради та районних рад будуть представляти громаду або частину громади. Найбільша перевага нового закону України про місцеві вибори – кандидату не обов'язково займати перше чи друге місце в окрузі, щоб стати депутатом. Головне, щоб внутрішньопартійний рейтинг був вищий, ніж у іншого кандидата від цієї сили. Така система вигідна, перш за все, новим політичним партіям, які зможуть конкурувати з іншими на рівні. Голова Полтавської обласної ради Петро Ворона на засіданні озвучив головні проблеми, які хвилюють голів міських, районних та селищних рад. Це формування списків, формування виборчих дільниць, формування територіальних виборчих комісій, виділення приміщень, нарізка виборчих дільниць, виборчих округів. Це ті питання, які сьогодні, звичайно, на слуху. І сьогодні таке питання на слуху – це участь жінок у виборах, як це регламентується законом, чи це обов'язково 30, чи не обов'язково, як закон буде регулювати, як буде карати, якщо не буде 30% жінок в виборчих списках. Обласна рада й надалі консультуватиме організаторів виборчого процесу в районах, щоб волевиявлення 25 жовтня пройшло прозоро та без порушень чинного законодавства. На сорочинському ярмарку можна навчитися танцювати гопак, готувати борщ, галушки, вареники і вергуни. А також вишивати, виготовляти ляльки-мотанки, створювати гончарні вироби, вінки зі штучних квітів, ліпити свічки, плести із соломи. Дівчинка плете отакий обруч. Носиться дуже довго. Всередині стальна проволока оплетена соломкою. Людина робить своїми руками. Це я принесла образці, що можна навчитися на майстер-класі. Віра приїхала на торжище з Чернігівської області лише на один день, але не пошкодувала часу на майстер-клас із соломоплетіння. Сіла, мені запропонували, і вже сама за допомогою майстра зробила майже обруч, ще трошки залишилось. Голову Полтавської обласної державної адміністрації Валерія Головка найбільше зацікавили сучасні види рукоділля. Зокрема, жіночі прикраси із іранської пластичної замші – фоамераном, який майстри між собою називають справжнім матеріалом чарівника. Квіти з фоамерану.
якась є особливість, да, коли ви робите її? Як живі гляньте. Чому вона? А подруєте, як жива квітка. Используємо тюк і розтираємо руками. А що за матеріал? Фоаміран. Фоаміран називається, це отакий матеріал. І скільки такі вироби коштують? 70. 70 гривень? Я дружині придбаю, можна? А це жіночі прикраси із чоловічих краваток. Виявляється, і таке можливо. Валерій Головко вирішив зробити власний внесок у створення цих шедеврів. У мене є ціла коробка краваток, які сьогодні я не ношу. То я вам в четвер буду тут, я вам передам, то, щоб використовували. Добре? Упродовж тижня на Сорочинському ярмарку влаштують більше 40 різноманітних майстер-класів. Ми за участь у майстер-класах з майстрів коштів не беремо. Майстри на цьому заробляють. Тому, кого вони презентують, є безкоштовні майстер-класи. Але це на розсуд самих людей, які ці майстер-класи презентують. А є ті, хто беруть кошти за майстер-класи, при них люди виготовляють якусь продукцію, там, чи ляльку-мотанку, чи віночку. І цей віночок, вони за те, що заплатили кошти, вони забирають його з собою. Була затримана група осіб, яка мала великий арсенал холодної зброї, і це викликало насамперед велику стурбованість людей, які знаходяться на Сорочинському ярмарку. На даний час працюють експерти, які визначать, чи є ці ножі холодною зброєю, чи їх необхідно повернути власникам. Однак це питання насамперед виникло чому? Тому що двоє людей без жодних документів, обидва з Луганської області, мали при собі не менш 30 різних ножей та кінжалів. Тому на даний час з ними працюють працівники міліції для встановлення всіх обставин, яким чином вони у них з'явились. На даний час, поки вони не надають жодних пояснень, чому у них з'явилася холодна зброя. Студентська родина Полтавщини поповнилася 9 тисячами студентів-новобранців. У рейтингу найпопулярніших закладів області першість поділили Полтавський національний технічний університет та Українська медична стоматологічна академія. Така спеціальність, як стоматологія за державним замовленням, вона витримала такий конкурс, як 77,5 особи на одне місце. А в технічному університеті на спеціальність економіка 56,5 осіб на одне місце – це на державне замовлення. Наразі у полтавських вузах за державним замовленням буде навчатися 4879 студентів. Це всього лише на 4% менше, ніж у минулому році. Усього на вступ до полтавських вищих навчальних закладів надійшло 36,5 тисяч заяв. Якщо брати Кременчуцький національний університет, то там найбільшою популярністю користується напрям підготовки туризм. Якщо брати педагогічний наш університет, то там уже поспіль останніх років найбільшою популярністю користується напрям підготовки психологія, іноземна мова. Ну і цього року ось якраз багато заяв було подано на підготовку спеціальності початкова освіта. Новації в цьогорічній вступній кампанії, за словами освітян, дозволили зробити її більш прозорою і зрозумілою для абітурієнтів та їхніх батьків. Запрацювала на повну потужність єдина
державна база з питань освіти, куди заносяться всі учні, студенти, і позитивно себе зарекомендував сайт «Вступ.Інфо», на якому всі вступники, абітурієнти могли абсолютно прозоро, демократично бачити своє місце у вступній кампанії, свій рейтинг, на що вони претендують, яке місце, в якому вузі вони можуть зайняти. У Полтавській області працюють 14 вишів першого і другого рівнів акредитації і 7 вузів третього та четвертого, які готують спеціалістів за різними напрямками підготовки, а їх у регіоні більше 100. Зайняти чергу та встигнути до кінця дня оформити абонентську книжку чи переукласти договір карлівчани біля місцевого відділення ПАТ «Полтавагаз» збираються з 6 ранку. І то, кажуть, це не гарантія, що справи з документами встигнуть владнати. Ще 7 не було, я 8, а та жінка, я 9, 7 не було. Це півдня, як піддать, треба ж сидіти. І ніде немає в Горгазі, щоб це приймали оцю кучу документів. Книжку поміняти, треба кучу документів нести. 30 хвилин на одну людину. Через годину після відкриття абонентського відділу прийняли лише 2 користувачів. Градус обурення у черзі зростає. Люди тут з сутками сиділи. Оце таке обслуговування. Перше чи який це вже раз? Та я раз уже здавала документи. За поясненнями, кореспонденти ПТН звертаються до працівників установи, які в свою чергу перенаправляють знімальну групу до керівництва. Директор Карлівського управління по експлуатації газового господарства Олександр Чухрай до зустрічі з журналістами не готовий. Розмовляє без зайвої вічливості та одразу переходить на «ти». Посвідчення покажи. Покажи посвідчення свій. Візит знімальної групи керівництво управління по експлуатації газового господарства, вочевидь, вважає причиною взагалі призупинити прийом громадян. Без попередження ЛТОВА прийшла, приступила до роботи. А вони в свій відділ призупиняють свою роботу. Від чого? Поки кореспонденти не покинуть цю територію. Ви боїтеся цього? Ви боїтеся? Ні, нічого не боїмо. А що ви припиняєте? Все. Чого ви припиняєте? Вони без попередження приїхали. Нагадаємо, відповідно до статті 56 Закону України про телебачення та радіомовлення, працівники телерадіоорганізації мають право на одержання від державних органів, підприємств, установ, незалежно від форм власності, необхідної інформації для здійснення своєї статутної діяльності. Тож, відеозйомка в Полтавагазі – не порушення. Замість того, щоб дати коментар щодо роботи служби, керівник установи зачиняє двері і наказує всім залишатися на місцях до приїзду правоохоронців. 02 міліції наразі. Міліція, що приїхала на виклик, взяла свідчення у всіх учасників конфлікту. Знімальна група ж у свою чергу звернулася до прес-служби ПАТ «Полтавагаз» із проханням прокоментувати ситуацію з чергами і про перешкоджання журналістській діяльності. Навіть у письмовій формі надіслали перелік питань. Та отримати відповідь не вдалося. У прес-службі повідомили, що до кінця дня керівництво на засіданні. Тож ми залишаємо право на висловлення позиції установи з приводу ситуації у ефірі телеканалу «ЛТАВА». Thank you.
Там уже люди, чи нема? Вот. Вот так вот. Це кучні кожухи, з тому саме грязні шмотки на ній. Ось тут 10 кілядів став. Працівники відділу протидії злочинності у сфері економіки УМВС України в Полтавській області отримали інформацію, що в Полтаві функціонує заборонений гральний бізнес. Уже згодом, під час санкціонованого обшуку в приміщенні по вулиці Миру, працівники міліції виявили 10 комп'ютерів, перероблених у гральне обладнання, та близько 8 тисяч гривень. Бізнес був продуманий зловмисниками до деталей. Вхід до залу власники казино замаскували, тому пограти тут могли лише постійні перевірені клієнти. За матеріалами відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 203 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. Щоб Полтавщина не перетворилася на підпільний Лас-Вегас, правоохоронці просять повідомляти про діяльність гральних залів чи казино на гарячу лінію УМВС України в області. За телефонами 0532 51 77 57, 0532 56 22 33 або 102. Конфіденційність гарантується. У козацькі часи джурами називали юнаків, які опановували військове мистецтво. Сучасні джури – це хлопці і дівчата, що з легкістю проходять козацькі вишколи. Цьогорічна військово-патріотична гра у форматі пересувного табору проходить у Чернігівській, Сумській і Полтавській областях. Загартовані сумчани, передаючи естафету полтавцям, прагнуть передати нам віру в перемогу над зовнішнім агресором. Ми намагалися прививати учасникам миру саме такі патріотичні мотиви, що ми є єдина країна, і коли ми разом, то ми не переможні. Протягом 5 днів у Полтаві козацькі рої будуть змагатися у строєвій підготовці, стрільбі, силовій боротьбі, проходити смугу перешкод. Військовий вишкіл проходитиме на території 179-го Полтавського об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку. Максимально наближені умови до, ну, якщо можна так сказати, до військових дій. Облаштовані площадки для цього, все буде імітуватися вибухи, смуги перешкод, проживання в наметах військових. Для жителів Луганської, Донецької областей та Автономної Республіки Крим участь у цьогорічній військово-патріотичній грі має особливе значення. Для них джура є осередком єдності, згуртованості та взаємопідтримки. Так як це для нас дуже така болюча тема, то приїхавши сюди, ми змогли так дуже відчуваємо себе у своїй родині, тому ми можемо тут сказати своє ставлення до батьківщини і, не боючись нічого, говорити все, що ми думаємо. 30 кращих джур по закінченню гри отримують кубки та грамоти. А наступного року полтавці передадуть естафету до Одеської області.
Младен Бартолович – новачок номер 30 у Ворсклі. Міг заграти під нашими кольорами ще взимку, проте півроку чекав вирішення формальностей з Дніпром. Нині Барт, як називають його у команді, сподівається допомогти полтавцям вигравати. Він працював у багатьох містах України, тож може оцінити рівень організації команди. Думаю, є всі умови для того, щоб показувати хороші результати, скажімо. Любимі міста в Полтаві вже з'явилися? Стадион. Условия для работы есть, остается только работать и прибавлять от игры к игре, от тренировки к тренировке. Не вдалося показати до кінця хороший результат у останній драматичній грі третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти словацької Жиліни. Тоді в Орсклі банально не вистачило везіння, вважають футболісти. На виїзді треба було краще зіграти. Тут команда проявила все свої кращі качества, отіграли, пропустили. Несчастный случай пропустили на последних минутах. Это выездной игре, как бы никто не может найти оправдание, не знаю, как сказать, почему вы там так плохо сыграли. Очень хотелось пройти, потому что была такая классная атмосфера на игре Жилины, много людей пришло. Хотелось таких игр побольше, конечно, в Полтаве. Ну, уже все нас видели в следующем раунде, уже 119-я минута, 120-я, и там вот эта последняя атака, как все забирает у тебя. Очень обидно, да. Усе ніяк не зберуться полтавці й у внутрішньому чемпіонаті. 13 ігор команда не програє, але грає порівну. Тож і знаходиться лише у другій частині турнірної таблиці на 9-й сходинці. Олексій Дитячев дебютний гол у новій команді забив у минулому турі проти Запорізького Металургу. Журналісти назвали цей гол випадковим. Ну, я не знаю, я скажу, що случайно, ну що це, що я за футболіст. Забивав, бо підключався, ну, в Олімпіки в меншій степені у мене плохі подачі були, Младен, клюшка, щоб не подавати свої. Буду старатися забивати побільше, приносити пользу команді. Підтримати гравців прийшли представники «Ультрас». Побажали футболістам реалізації моментів. Не завжди головна перемога, нам більше головне, коли ви віддаєтеся в грі. Якщо ви віддаєтеся повністю в грі, ми завжди вас будемо підтримувати. Найближча гра полтавців у цю суботу у Чернігові в рамках Кубку України з місцевою Десною. В Полтаві фанати побачать гру у ворсклян 29 серпня.